Слава Богу. Ми є живі, Бог нам допоміг до цього часу, і здоров'я наше, воно є в Божій руці. Ми за все дякуємо Господу. Маємо незвичне служіння, і ми надіємося, що такі служіння, вони не будуть в довгому часі, в скорому часі все поправиться, і ми зможемо збиратися разом в цьому приміщенні і мати служіння, коли будемо відчувати молитви один одного, коли можемо взивати до Господа, просити Божої допомоги, Божого благословіння, щоб Бог нам допоміг. А все, що би не траплялося в нашому житті, воно нам повинно допомагати на добре. У Біблії так написано: тим, хто любить Господа, хто покликаний Його постановою, все допомагає на добре. Тому в цей час випробування, який ми проходимо, така долина земного життя, коли є можливість провірити своє життя, своє становище, як ми стоїмо перед Господом, як ми служимо. І тому хай нам Бог в цьому допоможе. Я буду ділитися Словом Божим, деякі місця з Біблії прочитаю. І в цей останній час особливо ми багато чули ці місця з Писання. В Євангелії від Луки Ісус Христос попереджував і говорив для нас. Це в 21 розділі, з 20-го вірша хотів би прочитати це місце Слова Божого. «А коли ви побачите Єрусалим військом оточений, тоді знайте, що до нього наблизилося спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай у гори втікають. Хто ж у середині міста, нехай вийдуть. Хто ж в околицях, хай не вертаються в нього. Бо то будуть дні помсти, щоб виконалося все написане». Горе ж вагітним та тим, хто годує грудьми у ті дні, бо буде велика нужда на землі та гнів над цим людом. І поляжуть під гострим мечем, і заберуть до неволі поміж усі народи, і погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган. Далі 25-й вірш. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорах, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвилі. Коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. І побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із силою і великою славою. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. 34-й вірш. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, та стати перед Сином Людським. Ось таке місце Слова Божого я прочитав, і ми бачимо, Слово Боже закликає нас, щоб ми молилися кожного часу. Каже, пильнуйте і кожного часу моліться. Даний час є час молитви, коли ми взиваємо до Господа, коли ми молимося. Тому що, говорить так, є результат цієї молитви, щоб могли ви уникнути всього того, що має відбутися. А що має відбутися? Христос попереджував, і по сьогоднішній час ми знаємо, що Слово Боже, воно здійснюється. Все, що Бог говорив, Він стоїть за своїм Словом, тому що Він є творець всього видимого і невидимого. Він знає, що має статися. Він попереджує людей, щоб людина була готовою до того, що має прийти на цю землю. Перше місце, оця історія цього попередження, яке Бог сказав за Єрусалим. Написано так, коли ви побачите Єрусалим військом оточений. Це здійснилося, це пророцтво, і по історії, якщо можна глянути, подивитися, було так, за часів, коли Єрусалим, він був під Римською імперією, і в той час хотіли вони скинути з себе це ярмо, вони хотіли звільнитися від того, що в них були і великі податки. Їм вони хотіли свободи, хотіли волі. І ми знаємо з історії, що сталося так, що коли Єрусалим був оточений військом, це пророцтво якраз було для тих людей, хто був у місті, хто був поза містом. Воно мало здійснитися. Каже, коли ви побачите Єрусалим військом оточеним, що люди повинні були в той час робити? Щоб назад не верталися, всередину міста, щоб вони, хто буде
Юдеї нехай в гори втікають, хто всередині міста, хай вийдуть, хто в околицях, хай у місто не вертаються. Ось таке попередження, коли Єрусалим буде оточений військом. Сталося так, що це військо, яке оточило Єрусалим перший раз, і коли в Єрусалимі дуже добре оборонялися, вони навіть робили вилазки і могли побивати римлян, то перший раз, коли місто це було оточене, військо відступило. І для тих людей, і для християн, які були в місті, це був вірний знак, коли вони перший раз побачили оточене військо військом. Вони лише тільки чекали моменту, щоб покинути це місто. І коли військо відступило, і коли вже не було окружене ворогами, всі люди, які були в місті, в Єрусалимі, християни, які звертали увагу на Слово Боже, на слова Ісуса Христа, вони залишили місто. Вони повтікали в гори. Хто був всередині у місто, вони вийшли і втекли. Хто в Юдеї, в гори втекли. Назад в місто не повернулися, тому що вони чули це пророче слово, яке було сказано для них. І ми знаємо далі з історії. Історія нам говорить, що був такий полководець. Він дуже великими подвигами, великі подвиги і звершав перемоги. Його звали Тит. Другий раз він зібрав військо, і вони оточили Єрусалим, і вже більше ніхто з Єрусалиму не зміг тоді вийти. Слово Боже збулося, те, що Христос попереджував, так і сталося. Горе вагітним та тим, хто годує грудьми в ті дні. Тяжкий час пережили в той час в Єрусалимі ці люди, але ті, хто прислухався до пророчого слова, ті, хто прислухався до слів Ісуса Христа, які Христос попереджував, вони були спасені. В сьогоднішній час Христос нас попереджує, що в людей буде від страху, люди будуть мертвіти, від чекання того, що йде на весь світ. Ви знаєте, в сьогоднішній час також дуже багато людей, особливо це є багато інформації, які люди приймають до свого серця, і вони дуже переймаються цим, переживають, не можуть спати. І оцей страх людей володіє так, що люди не знаходять собі місця. Але Христос говорить так, щоб ми пильнували і молилися, щоб наш час цей обійшов, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися. І ми розуміємо, що наша надія тільки на Господа, наше уповання тільки на Нього, наші молитви до Нього. Ми взиваємо і просимо захисту, охорони від Нього. Тому що коли ми молимося, взиваємо, то Він збереже від усього, що має прийти на цей світ. Такий приклад, хотів би сказати, ми знаємо, що коли весь Ізраїль стояв, військо готове до бою, напроти них філістимляни, вони були готові, щоб воювати, вони були готові, щоб стояти один за одним в проломі, але вийшов такий Голіаф, і він кожен день виходив, і він наводив дуже багато смутку і дуже багато страху для ізраїльтян. Бо написано так: «А всі ізраїльтяни, коли бачили того чоловіка, того Голіафа, то вони втікали перед ним та дуже лякалися». В сьогоднішній час багато оці засоби масової інформації, багато шкоди роблять подібно до цього Голіафа над людьми. Люди прислухаються, слухають, що де сталося, в якому кінці світа що зробилося, в якій країні чи в якому місці. І людей бере великий страх, люди бентежаться, лякаються, втікають. Щось подібне, як сталося за часів, коли Давид появився і побачив такий стан, недобрий стан був в Ізраїлі. І цей чоловік зробив деякі дії. Я хотів би, щоб ми звернули увагу, що він зробив. Давид розумів, що він з тих молодих років, коли він був пастухом, він переживав благословіння Боже, переживав помазання Боже. І він знав, що Бог в трудну хвилину він не залишить. Но коли він побачив, що той чоловік, він зневажає ім'я живого Бога, він вирішив стати проти нього. Не своєю силою, не своєю ревністю, але силою Божою, тому що він йшов в ім'я свого Господа. І ми бачимо, що Давид зробив. Він мав торбинку, він мав цього кия, і він підійшов до потічка і взяв ті камінчики. І він пішов в ім'я Господа, і він підбіг до цього філістимлянина і поразив його. В його очах, в його серці не було страху, тому що він пішов в ім'я Господнє. Слово Боже в сьогоднішній час нас закликає також, щоб ми оділися у зброю Господню. Не в ту зброю, можливо, яку хотіли одіти Давида, коли Давид одівав Саулову зброю,
всяке це знараддя, яке було, щоб стати проти Голіафа. Він одів мідяного шолома на свою голову, задягнув цю одежу, і він зрозумів, що ця одежа не для нього. Він не зміг у ній виступити проти Голіафа. Він зняв цю одежу. Тому в сьогоднішній час Слово Боже нас закликає, щоб ми оділися в Божу зброю. Не в зброю цього світу, не якусь надію свою людську, надію на свої сили, що я такий сильний, я зможу перемогти. Але щоб ми одягнулися у Божу зброю. І Слово Боже нам нагадує, яка це є зброя в Ефесянах, послання апостола Павла до Ефесян. Слово Боже нам говориться, 6 розділ з 11 вірша, говориться так: «Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже». І Слово Боже нас закликає, говорить: «Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих». Слово Боже нас закликає, щоб ми ніколи не залишали молитви, але завжди молитвою, благанням кожного часу молилися Духом. І заклик такий є, Павло просить в 11-му вірші і в 13-му звертає увагу: візьміть повну Божу зброю. Це говорить за те, що є все дуже важливе, все те, що було ним написано, що було перелічено, щоб ми могли одітися в повну Божу зброю для того, щоб протистояти, для того, щоб стояти проти сьогоднішнього Голіафа, який старається посіяти смуток, старається посіяти страх, старається посіяти в людей неміч, тому що він думає, що в нього є велика сила, але сила є у Бога, і ми це розуміємо і знаємо, і як є добре бути під Божою оградою, Божою охороною. І тому ми в наших молитвах будемо просити Господа Божого захисту, Божої охорони над нашими домами, Божої охорони будемо просити над нашими дітьми, щоб Бог зберіг. Ви знаєте, цей час для нас нелегкий є в тому, і можливо, щоб ми перевірили своє життя і провірили свої дома, своїми дітьми, щоб ми поправили дороги свої. Тому хай нам Бог цьому допоможе. Тільки в нього наше життя, і в ньому тільки наше спасіння. І ми в цій молитві прославимо ім'я Господнє. Амінь.